Необхідно володіти собою, щоб вміти володіти світом. Так писав драматург та королівський духівник, військовий та священник Педро Кальдерон, іспанський поет, який подарував світу більше 200 творів. Німецькі романтики нарекли його поетом честі. Дон Педро Кальдерон де ла Барка Енао ла Барера Іріаньо народився 17 січня 1600 року в Мадриді у родині секретаря королівського казначейства Дона Дієго де Кальдерона. Восьмирічним хлопчиком Педро віддали на виховання до мадридської єзуїтської колегії, де рано проявилися його літературне обдарування. Теологічну освіту, яка відповідала його родовитості, Кальдерон отримав в університеті у Саламанці. Першу свою комедію «Небесна колісниця» Педро написав, коли йому було 13 років. На поетичних змаганнях у день канонізації святого Ісідора Кальдерон за сонет отримує першу премію та похвалу самого Лопе де Вега. Після 1623 року сліди перебування Кальдерона губляться. Припускають, що ці роки він провів у Північній Італії, а потім у 1625 році повернувся до Мадрида, де повністю присвятив себе літературі та театру. Перша з комедій Кальдерона, які достовірно датуються, «Кохання, честь та влада», відноситься ще до 1623 року. Більшість його п'єс побачать життя на лаштунках пишного театру «Реаль де Паласіо». Знаменитий драматург випробував себе і на ратному поприщі. Коли у 1638 році французькі війська вдерлися до Іспанії, патріотично налаштований Кальдерон полишає роботу над черговою комедією та разом із своїм братом Хосе спішить до місця бою. Ще через 3 роки Педро Кальдерон у числі кавалерів ордена Сантьяго бере участь у поході супроти Каталонії. Останній великий представник іспанської літератури золотого віку Кальдерон був передусім художником-мислителем. Він прагнув знайти філософську концепцію буття. У 30-ті роки він пише ряд релігійних драм, серед яких найбільшим успіхом користувалася драма «Поклоніння Христу». П'єса «Чарівник чудодій» присвячена зіткненню християнської релігії з язичництвом. Із неї Гьоте почерпнув для свого Фауста не лише окремі фрази, а й цілі сцени. У п'єсах Кальдерона особливо старанно розробляється мотив власної честі, гіпертрофованої, що штовхає на криваві злодіяння, які Кальдерон із видимим співчуттям зображує в п'єсах «Лікар своєї честі», «За таємну образу, таємна помста», «Немає чудовиська страшнішого за ревнощі». Центральним твором Кальдерона серед усієї його творчості стала філософська драма «Життя – це сон», яка написана у 1635 році. У ній поет розвиває думку, що заради марнославного та дріб'язкового земного життя не варто зрікатися життя вічного. Як драматург, Кальдерон мав велику популярність не лише за життя, але й на протязі усього 17 століття. Він затьмарив славу великого Лопе де Вега. Від театру Кальдерона до нашого часу дійшли 120 комедій та драм, біля 80 аутос сакраменталес, написаних до релігійних свят, 20 інтермедій. Незважаючи на літературні, світські та навіть військові успіхи, 40-ві роки були для Кальдерона похмурими та суворими. Він втратив братів, а після смерті коханої та їхнього маленького сина Кальдерон, глибоко релігійна людина, стає священником, придворним капеланом та настоятелем кафедральної церкви Святого Петра у Мадриді. Глибокий знавець метафізики, історії, римського права, моральної та догматичної теології, Кальдерон в останні роки веде усамітнене та замкнуте життя. Він поринає у філософські розмірковування, не припиняючи, однак, створювати п'єси та музикальні комедії «Великий государ Феца», «Щастя та нещастя, які містяться в імені», а також за дорученням мадридської влади пише одноактні п'єси на релігійні теми. У неділю 25 травня 1681 року великий іспанський драматург залишив цей тлінний світ. В цей день у всіх містах Іспанії грали написані ним твори.